Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні продовжуємо наші заняття, і тема сьогоднішньої лекції буде психологія девіантної поведінки в екстремальних ситуаціях. Сьогодні будемо працювати за наступним планом. Перше питання. Поняття про девіації. Друге питання. Адиктивна поведінка. Третє питання. Делінквентна поведінка. Четверте питання. Прокрастинація. П'яте питання. Агресивна поведінка. Шосте питання. Аутоагресивна поведінка. Ну і на початку відмітимо, що девіантна поведінка, вона так само називається відхильна поведінка, а відповідно виникає питання, від чого вона відхиляється. Відхиляється вона від певних норм. Тобто це не нормативна поведінка. Девіантна та відхильна – це є синонімами. І відповідно норма, від якої вона відхиляється, це прийнята групою правило або правила, вимоги до поведінки, які створюють оптимальні умови співіснування людей в суспільстві. А порушення цих вимог і є девіацією, тобто відхилення. На сьогодні існують багато норм, основні із них це правові норми, моральні норми та етичні норми. Етичні та естетичні норми. Найбільш розповсюджена класифікація девіантної поведінки, ми будемо говорити ще про класифікацію, але на зараз я скажу те, що найбільш розповсюджено, то серед видів девіації виділяються наступні. Це адикції, в перекладі addictus з латині чи англійської addiction, схильність, згубна звичка, нав'язливе бажання виконувати певну діяльність. Це залежність від певних адиктів. Ділікт від латинської діліктум, правопорушення, провина, проступок. Це протиправна поведінка, правопорушення, тобто незаконна дія, проступок або злочин. Агресія від латинської агресіо, напад. Це фізична або вербальна поведінка людини, спрямована на пошкодження або зруйнування. Ну і відповідно аутоагресія – це агресія, спрямована проти самого себе. Існує так само класифікація девіантної поведінки військовослужбовців в бойових обставинах, в умовах воєнного часу. Вони і називаються девіацією воєнного часу. Тут є три групи таких девіацій. Перша група – спрямовані на отримання особистої вигоди, зрада, здача в полон, боягузтво, мародерство. Спрямовані на ухилення від бойових дій, боягузтво так само, дезертирство, покалічення, симуляція певної хвороби, самогубство, демонстративний її варіант, пияцтво та наркотики. І спрямовані на агресію, тобто вбивство командирів і товаришів по службі, так само як і агресивна поведінка щодо населення. На сьогодні дуже розповсюдженим є думка науковців про те, що стрес є однією з причин девіації. Стрес діє на особистість через її певні риси, певні адаптивні ресурси. І якщо такі адаптивні ресурси слабкі або не розвинені, то виникають дезадаптивні стани, депресія, тривога, надінтенсивний стрес та інші. В результаті виникає дезадаптація і відхильна поведінка. На девіацію накладають також відбитки акцентуації характеру. Серед теорій девіації можна виділити три. Це фізичні теорії Ламбразо, Шелдона, психологічні Фрейда, Франкла і других науковців, і соціологічні. Дюркгейм в основному, там це концепція соціалізації, стигматизації і так далі.
Фізична теорія пояснення девіантної поведінки заключається в наступному. Ламбразо, який вивчав злочинців, він встановив, що девіантна поведінка пов'язана з будовою обличчя. І нетипова будова обличчя, наприклад, вузький лоб або дуже велика щелепа, свідчить про те, що людина в майбутньому може вчинити злочин, тобто делікт, як вид девіантної поведінки. Шелдон так само притримувався цієї теорії, але він говорив наступне, що девіантна поведінка залежить так само і від будови тіла, а не тільки будови обличчя. Відповідно, він там виділяв певні типи будови тіла. Ну, це не суть важливо. Головне, що механізмом або причиною він бачив будову тіла, будову обличчя, як це у Ламбразо. Ну і психологічна теорія, найбільш популярна, це теорія Фрейда. Він пояснював девіантну поведінку тим, що існує певний конфлікт між свідомим і підсвідомим. І якщо людина має якісь підсвідомі бажання, і вони входять в протиріччя з його свідомістю або надсвідомістю, то відповідно результатом такого внутрішнього конфлікту є відхильна поведінка. Ну і соціологічні теорії, вони постулюють девіантну поведінку саме в залежності від культурних норм, широких соціальних норм. Акцентуація характеру, як я вже говорив, впливає на девіантну поведінку і є особистісною причиною девіації. Ми проходили це вже на іншій дисципліні, а зараз коротко я нагадаю вам, що таке акцентуація. Акцентуація характеру – це загострена, надмірно посилена риса або риси, внаслідок чого людина болісно вразлива стосовно одних впливів при відносній стійкості до інших. Сукупність акцентуйованих рис характеру складає тип акцентуації. Якщо ми подивимося тут на малюнок і уявимо собі, що лінія, прямо це і є наш характер, то тут виділяється дві сфери. Тобто одна сфера П, патологія характеру, і одна сфера Н, тобто норма характеру. І тут ви бачите крайні два варіанти цієї норми. Я підкреслюю, акцентуація – це нормальний характер, але ж крайній варіант нормальності. І існує А – прихована акцентуація і Б – явна акцентуація. Прихована акцентуація, якщо людина її має, вона проявляється лише в екстремальних ситуаціях, під час стресу, а явна акцентуація, вона помітна і без стресу. Отже, дамо визначення, що таке девіантна поведінка. Девіантна поведінка – це система вчинків або окремі вчинки, які суперечать прийнятим у суспільстві нормам, які ми розглядали. Підходи до оцінки поведінкової норми, патології і девіації існують різні, і ми виділимо наступні. Соціальний підхід. Норми виділяються за критерієм небезпечно або ж безпечно для суспільства, для людини. Психологічний підхід. Існують так само два критерії. Це критерії розвитку особистості, тобто поведінка сприяє розвитку, або деградація. Психіатричний підхід. Класифікація на основі здоров'я або ознак певного психічного розладу. Етнокультурний. Враховуються традиції культурного середовища. Віковий підхід. Пов'язаний з тим, що існують певні вікові шаблони поведінки людини в різному віці. І відповідно на основі цього і виділяється нормальна і відхильна поведінка. Гендерний підхід пов'язаний зі статевими особливостями, норми і стереотипами
чоловічого та жіночого в поведінці. Відповідно, так само є нормальна поведінка для жінок, нормальна поведінка для чоловіків. І, відповідно, це є критерієм розподілення різних видів девіацій. І професійні норми, підходи, пов'язані з професійними нормами, нормативним регулюванням, моралью, професійною етикою, розписуванням правил професійної поведінки, тим, що можна, що нормально, і тим, що не можна робити. Це є відхилення. Структура девіації. Ну, тут ви бачите дуже таку детальну класифікацію. От, ми на ній зупинимося. Але я вже наголошував і ще раз скажу, що найбільш простий варіант класифікації девіантної поведінки, він більш зручний, тому що в нього вкладається майже більшість видів цієї поведінки. Так от, психологи виділяють наступні девіації. Індивідуальні девіації і групові. До індивідуальних девіацій відносяться комунікативні, аутизм або гіперспілкування, аутоагресивні, харчові, анорексія, булімія, сексуальні перверсії, манії, клептоманія, наприклад, або певні зловживання, наркотики, алкоголь. Груповими девіаціями є референтне або сімейне. Вони передаються по механізмам групового тиску через найбільше оточення. Слід сказати, що корупція деякими авторами розглядається так само, як групова девіація, і так само вона передається і існує за механізмом групового тиску. Далі, експансивні і неекспансивні. Експансивні передбачають вторгнення в сферу інших людей, агресія, гіперспілкування, а неекспансивні не зачіпає інтересів інших. Харчова поведінка, аутизм тощо. Егоїстичні і альтруїстичні. Егоїстичні пов'язані з особистою користю, з виникненням нових відчуттів, в основному гострих відчуттів. І альтруїстичні пов'язані з задоволенням інтересів інших, з самопожертвою. Так само виділяються усвідомлені і неусвідомлені форми девіантної поведінки. Первинні та вторинні. І наступні види девіантної поведінки виділяються за критерієм взаємодії з реальністю. Це, як ми вже називали, делікти, адикції, агресія, аутоагресія, ну і психопатологія до цього додається. Адиктивна поведінка. Адиктивна поведінка від латині адикт – залежність. Це одна із форм деструктивної поведінки, яка виявляється у втечі від реальності шляхом зміни свого психічного стану завдяки використанню певних адиктів фармакологічних або ж нефармакологічних. Та постійна фіксація уваги на цих адиктах, що супроводжуються інтенсивними емоціями. Ну, адиктами можуть бути пігулки, інтернет, алкоголь, куріння, їжа тощо. Найбільш розповсюдженими видами адикції є алкоголізм, наркоманія, прийом ліків, що перевищує терапевтичні дози, прийом препаратів побутової хімії, сексуальні адикції, азартні та комп'ютерні ігри, геймінг, трудоголні адикції, харчові адикції. Ну і, як я вже говорив, хабар так само може бути адикцією, тому що викликає певну залежність. Так само можна говорити про созалежність або созалежні стосунки. Зрозуміло, що созалежні стосунки – це коли інша людина залежить від другої людини. І виділяється 4 типи таких залежних стосунків. Людина розчиняється в іншому. Далі людина використовує іншу. Далі людина має повну владу над іншою і стає для іншої дороговказом. Созалежні стосунки – це антипод зрілих, здорових стосунків, в яких є
кохання, в яких є довіру, в яких є прихильність і автономія одночасно. І це є нормою. Яким чином виникає адикт, тобто етапи виникнення формування адикту? Перший етап. Адикт формується емоційно. Вихідною точкою тут є інтенсивне переживання, щастя або комфорт. Ну і фіксація у свідомості зв'язку. Покурив, випив, отримав позитивний психологічний стан. Тобто, якщо виникає певний стрес, людина шукає спосіб, як цей стрес знизити. Відповідно, вона використовує певний адикт. Для когось це пігулки, для когось це алкоголь, куріння і так далі. Коли цей адикт використаний, людина отримує позитивний стан. І відповідно, за механізмом якоріння або умовного рефлексу, цей зв'язок закріплюється між стресом і адиктом і виникає залежність. Так от, другий етап тут – формування послідовності використання адиктивних способів. Стрес, адикт, комфортний стан, про який я вже сказав. І будь-яка хвилююча ситуація вже провокує адиктивну поведінку. Третій етап. Адиктивний ритм стає стереотипним, звичним способом реагування на складні ситуації життя. Четвертий етап. Повне домінування адиктивної поведінки і відчуждення та ізоляція від людей. Ну і п'ятий етап можна назвати катастрофою. Адиктивна поведінка руйнує психіку і тіло. Інтоксикація може вражати всі органи і системи організму. Встановлено, що кожна третя смерть – це наслідок шкідливих звичок. Людина, яка має адикції, як вид девіантної поведінки, має так само психологічні риси. І ми можемо за допомогою спостереження розпізнати адиктивну особистість за рисами характеру. Так от, які це риси? Характерними рисами тут є знижена емоційна стійкість, підвищена образливість та підозрілість, прихований або схований комплекс меншовартості, поверхневість соціальних контактів, брехливість та безвідповідальність, екстрапунітивність, намагання звинувачити всіх і вся. Тобто людина покладає відповідальність за те, що з нею відбувається на зовнішній світ, назовні, на інших людей, на ситуацію тощо. Стереотипність, повторюваність та повна передбачуваність поведінки, міжособистісна залежність і конформність, бажання згладжувати кути в стосунках тим, що людина внутрішньо заперечує тому, що відбувається, або тому, що говорить інша людина, а зовні вона нічого не робить, мовчить, проявляє конформність для того, щоб уникнути певних ситуацій, навіть в принципових стосунках, в принципових ситуаціях, коли бажано захищати свої права, відстоювати законні свої права. Тривожність за помислимими причинами. Уникнути адиктивної поведінки в складних умовах діяльності допомагають, перше, це успішна професійна адаптація, це розвиток власних адаптивних ресурсів. Друге, це самодіагностика, треба вивчати себе, знати свої слабкі і сильні сторони, самопізнавати свій характер, темперамент і будувати свою поведінку уже у відношенні до того, що ви про себе знаєте. Таким чином ви формуєте свій власний індивідуальний стиль професійної діяльності. Третє, оволодівати психологічними знаннями, вміннями та навичками. І наступне, приймати участь в психологічних тренінгах по управлінню стресом, по саморегуляції, по спілкуванню тощо. А зараз розглянемо делінквентну поведінку.
Що таке делінквентна поведінка? Від латинської delictum – провина, або англійської delinquency – правопорушення, провина. Це антигромадська протиправна поведінка людини, яка втілена в його вчинках, діях або бездіяльності, що наносять шкоду як окремим громадянам, так і суспільству в цілому. Може представляти собою кримінально або цивільно чи адміністративно карні дії. Цивільно-правові делікти – це заподіяння майнової шкоди людині або організація нанесення моральної шкоди особистості, дискредитація репутації людини або юридичної особи. Адміністративні проступки, до них відносяться порушення правил дорожнього руху, хуліганство, лихослів'я, нецензурна лайка в громадських місцях, образливе приставання до громадян, розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях, поява в громадських місцях у п'яному вигляді, що ображає людську гідність, суспільну мораль тощо. Які існують причини деліктів? Як правило, люди, які вчиняють делікти, в дитинстві переживали екстремальні стресові стани недоліку або дефіциту спілкування та уваги з боку дорослих. Для них в біографії є наявними дитячі травми, жорстокі байдужі батьки, які їх тілесно карали. Вони можуть переживати психічні стани, пов'язані з почуттям безглуздості, гніву, розпачу. Подібні стани переносяться легше, коли є можливість забути про нестерпність особистої ситуації в групи таких само делінквентних однодумців. І при цьому вони здійснюють спільні делікти. Ці делікти допомагають їм позбавитися стресу, забути про ситуацію, переключитися, що полегшує їх стан. Агресивна поведінка. Що таке агресія? Агресія від латині. Агресіо – напад. Це поведінка, спрямована на нанесення фізичної або психологічної шкоди. Вона служить формою відреагування, так звана фрустраційна агресія, коли блокується можливість задоволення людиною потреби, і вона проявляє фрустраційну агресію. Відреагування фізичного і психічного дискомфорту, стресу, фрустрації, про яку я тільки що говорив, тощо. При тому тут агресія може спрямовуватися на помірковану ситуацію, яка заважає людині задовольнити потребу, або людину, яка так само за думкою агресора заважає задовольнити власні потреби. Агресія може виступати як засіб досягнення якоїсь значимої мети, в тому числі підвищення власного статусу, за рахунок агресивного самоствердження. Характеристикою агресивної поведінки є навмисність, тобто є мета нанести образу, заподіяти шкоду або певний збиток. Існують різноманітні класифікації агресії і агресивності. Одна з повних класифікацій представлена на цьому слайді. Агресію поділяють на фізичну і вербальну. Фізична агресія, коли використовується фізична сила проти іншої особи, або майна, машини, наприклад. Вербальна агресія – це словесне вираження негативних емоцій, словесна агресія, словесна образа. Далі агресія поділяється на ворожу та інструментальну. Ворожа, в свою чергу, це агресивна поведінка, кінцева мета якої заподіяння шкоди і завдання реального збитку. Інструментальна агресія – це агресивна поведінка, ціль якої досягнення якої-небудь мети. Тобто агресія не має мети нанести шкоду, а вона може використовуватися для досягнення якоїсь іншої мети. Це, по суті, маніпуляція. Далі агресія буває внутрішня і зовнішня. Внутрішня агресія – це в першу чергу самоагресія, автоагресія, агресія, яка спрямована проти самого себе. І зовнішня агресія – агресія спрямована на навколишніх.
Невмотивована і вмотивована агресія. Невмотивована агресія. Агресія без причини, без мотиву. Імпульсивна агресія психічно хворої людини. І вмотивована агресія, мета якої нанесення збитків. Тут є мотивом якраз нанесення збитків. Пряма агресія і непряма агресія. Пряма агресія. Агресія спрямована безпосередньо на кого-небудь, а непряма агресія. Агресія спрямована на кого-небудь манівцем, розпускання пліток, плетіння інтриг тощо. Захисна агресія і провокуюча агресія. Захисна агресія – агресія у відповідь на чиїсь агресивні дії або гадані агресивними. А провокуюча агресія – це перший прояв агресії, так званої віктимної агресії, першої атаки, після якого йде вже агресивна відповідь. І агресор може постраждати, провокуючи іншого на таку дію. Причини агресії. Перша причина – це фрустрація. Коли немає можливості задовольнити актуальну потребу, то людина спрямовує свою агресію на те, що, на її думку, саме заважає їй задовольнити цю потребу. Невдоволення собою. Люди незадоволені собою часто бувають схильні до агресії, особливо до внутрішньої агресії, аутоагресії. Страх. Все, що людину лякає, може викликати агресію. І агресія може бути спрямована саме на джерело цього страху. Непевність і низька самооцінка. Тут за механізмом компенсації може так само виявитися агресія. Почуття провини, недовіра, погане самопочуття, перевтома, недосипання, алкоголь, наркотичні речовини, медичні препарати, психостимулятори, надмірно високий рівень тестостерону, звичка силою вирішувати всі проблеми, статус, який передбачає агресивні дії, можуть бути причинами агресії. Способи зняття готовності до фізичної агресії. Перше. Оцініть ситуацію і свої фізичні можливості. Наступне. Оцініть ступень агресивності і можливі мотиви агресії, яка може бути вчинена проти вас. Зберігайте спокій, незворушність, не нервуйте. Тримайтеся прямо і максимально відкрито. Дихайте рівно, спокійно. Підтримуйте періодичний контакт очима. Підтримуйте схоже загальне положення тіла, краще сидячи на стільці або стоячи на безпечній відстані, я підкреслюю, не менше ніж 1,5 метра. Не звинувачуйте. Якщо немає загрози для життя, не поспішайте реагувати. Не проявляйте ворожнечу, поводьтеся доброзичливо. Майте терпіння вислухати. Прийміть точку зору іншої людини, якщо ситуація дозволяє це зробити. Виявіть співчуття, участь або вибачтеся, якщо ви були неправі. Відповідайте заспокійливим голосом, не кваплячись. Не робіть різких рухів. Гумор іноді дозволяє зняти агресію, але тут треба бути дуже обережним. Гумор повинен бути до місця і до часу. Не піддавайтеся на провокації. І, що важливо, будьте готові виявити агресивну поведінку як захисну стратегію, так званий гнів у допомогу.
Неправильні дії у відповідь на агресивне спілкування. Підвищення голосу, загрозливий тон. Демонстрація влади. Хто ти такий взагалі, ти знаєш, з ким маєш справу і так далі. Непохитне настоювання на своїй правоті. Агресивні пози і жести. Стислі щелепи, перехрещені або щеплені руки. Напруга в м'язах, що свідчить про можливу атаку з вашого боку і може бути сприйнята як загроза. Сарказм, глузування, висміювання, стьоп, передражнювання, погрози помстою, образи або образливі жести. Це ті дії, які можуть викликати агресію. Тому уникайте їх, якщо у вас є така можливість. Термін прокрастинація походить від двох латинських слів «про» далі і «крастінус». Належить до завтра. Позначає відкладання на потім важливих, але неприємних рішень або справ, при цьому замінивши їх менш складними та менш важливими. Це вираження емоційної реакції на заплановані або необхідні справи, що пояснюються наявністю у людини низки суб'єктивних причин. Стресу, нерішучості, страху невдачі і несхвалення з боку оточуючих, невпевненості в собі, перфекціонізму. Існує декілька видів прокрастинації. Прокрастинація щоденна або побутова, тобто відкладання домашніх справ, які повинні виконуватися регулярно. Прокрастинація в прийнятті рішень, в тому числі і незначних, проявляється в тому, що постійно рішення відкладаються на завтра, на потім. Невротична прокрастинація, тобто відкладання життєво важливих рішень, таких як вибір професій, створення сім'ї, покупка якихось речей і так далі. Компульсивна прокрастинація, при якій у людині поєднуються два види прокрастинації – і поведінкова, і в прийнятті рішень. І існує також ще академічна прокрастинація, тобто відкладання виконання навчальних завдань, підготовки до іспитів, до семінарів і так далі. Причини і наслідки прокрастинації. Причинами прокрастинації є, в першу чергу, це стрес, викликаний дефіцитом часу. Неулюблена робота, нудна, неприємна справа, якою потрібно займатися, якою вимушено потрібно займатися. Невміння розставляти пріоритети, організовувати час власного життя, визначати, що головне, а що менш важливе. Неясність головних життєвих цілей, власних спрямувань. Невміння організувати себе і свій час. Невміння цінити свій час. Відсутність або слабка мотивація. Невпевненість в своїх силах. Наслідками наявності прокрастинації є ще більший стрес, відчуття провини, втрата продуктивності, невдоволення навколишніх через невиконання зобов'язань і, відповідно, посилення замкненого кола стресу. Боротися з цим явищем допомагають техніки управління часом, тайм-менеджмент, навички планування часу і будь-які техніки по управлінню власним станом. Аутоагресивна поведінка, тобто агресія спрямована на самого себе.
Автоагресія – це агресивна поведінка, спрямована проти самого себе, яка проявляється в самозвинуваченнях, в нанесенні собі тілесних ушкоджень, в суїцидальних спробах. Сам термін суїцид запропонував італійський психолог Дезе в 1947 році. Суїцид – це акт самогубства, який здійснюється в стані сильного душевного хвилювання або під впливом психічного захворювання. Це свідомий акт, при якому цінність власного життя втрачає сенс. Людина отримує інтенсивний стрес, психотравму, потрапляє в нестерпні життєві обставини, не бачить жодного виходу, крім покінчити життя самогубством. Фахівці виділяють такі види суїциду. Відповідно до мети, демонстративно-шантажний суїцид, який характерний для осіб з демонстративною і стероїдною акцентуацією. Він ще називається маніпулятивний. Істинний суїцид і прихований суїцид як непряме самознищення. Відповідно до статі бувають чоловічий суїцид та жіночий суїцид. Відповідно до віку дитячий суїцид, підлітковий суїцид зрілого віку, похилого віку і так далі. За критерієм способу суїцид пов'язаний з кровопусканням, з втопленням, з удушенням, з падінням з висоти, з вогнестрілом, з повішенням, ударом транспорту, ДТП, отрута, використання пігулок, самоспалення, ритуальний суїцид і суїцид шляхом голодування і обезвожування. Ну і за критерієм наявності чи відсутності плану, відповідно, суїцид може бути запланований або імпульсивний. Найбільш розповсюджені мотиви суїцидальної поведінки серед молоді на даний час виділяються наступні: любовні невдачі, сексуальні ексцеси, вагітність, захворювання ВІЛ або СНІДом, реальна або уявна втрата батьківської любові, нерозділене кохання, ревнощі, переживання, пов'язані зі смертю одного з батьків, розлучення батьків, почуття помсти, погроз, шантажу, алкоголізм, наркоманія, зловживання токсичними препаратами, фінансові проблеми, безробіття, емоційне, психічне або фізичне, сексуальне скривдження з боку дорослих, переживання образи, самотності, відчуженості, неможливість бути зрозумілим, бажання привернути до себе увагу, викликати жаль, співчуття, страх перед покаранням, страх перед ганьбою, приниженням, глузуванням, почуття провини, сорому, образи, незадоволеність собою. Профілактика девіантної поведінки. Ну, по-перше, це чітка система правил і вимог, а також норм, які регулюють поведінку. Це організація активного, здорового відпочинку. Це також організація здорового психологічного клімату в групі, де є довіра і повага один до одного. Це позитивне підкріплення нормативної або правильної поведінки. Заохочення осіб, які ведуть себе нормативно, не порушують норми і правила. Це психологічна підтримка та допомога в стресових ситуаціях. Моніторинг стану та психодіагностика особистості, яка так само є формою профілактики. Це я назвав тільки що організаційні заходи. Можна сказати, що можна так само виділити і психологічні заходи. Ну, оскільки
поведінка девіантна, вона пов'язана зі стресом, то будь-яка робота з власним стресом є профілактичною. Це може бути і саморегуляція, і оцінка, моніторинг власного стану, самовдосконалення. Це можуть бути і тренінги підвищення адаптивності до стресу та в ситуаціях спілкування, тренінги безконфліктного спілкування. Це так само дуже велику роль грають фізичні тренінги, здоровий спосіб життя, заняття спортом, тренінги самопізнання, особистісного росту та впевненості в собі також дозволять краще пізнати себе, пізнати свої слабкі і сильні сторони, враховувати це під час перебування в складних ситуаціях, в екстремальних ситуаціях. Ну і це також тренінг профілактики та розв'язання конфліктів, розвиток конфліктостійкості та конфліктогенної компетентності тощо. Отже, коротко підсумую. Підсумуємо. Види девіантної поведінки, які ми сьогодні розглянули, є адиктивна поведінка, делінквентна поведінка, прокрастинація як форма девіантної поведінки, агресивна поведінка і аутоагресивна поведінка. До профілактики відносяться організаційні та психологічні заходи. Серед організаційних заходів, ще раз повторимо, є чітка система правил, вимог і норм, організація активного здорового відпочинку, організація здорового психологічного клімату в групі, позитивне підкріплення нормативної поведінки, психологічна підтримка та допомога в стресових ситуаціях, моніторинг стану та психодіагностика особистісних рис. І оскільки однією з причин девіантної поведінки є стрес, відповідно будь-яка робота зі стресом є профілактичною. Саморегуляція, оцінка власного стану і так далі. Тренінги підвищення адаптивності до стресу та в ситуаціях спілкування, тренінги безконфліктного спілкування формують адаптивність і, відповідно, підвищують адаптивні ресурси, що профілактує виникнення різних форм девіантної поведінки. Фізичні тренінги, заняття спортом, здоровий спосіб життя, раціональне харчування так само впливають дуже позитивно на мінімізацію девіантної поведінки. Тренінг самопізнання, особистісного росту та впевненості в собі та тренінг профілактики та розв'язання конфліктів – це ті заходи, які принаймні мають можливість мінімізувати прояви девіантної поведінки. Домашнє завдання. Вам необхідно вибрати одне питання сьогоднішньої лекції і за цим питанням зробити майнд-карту, інтелектуальну карту, або ж інфографіку, або ж якусь узагальнену схему, відповідно підготувати документ і відправити на ту платформу, на якій у нас відбуваються дистанційні заняття. На цьому заняття завершено. Дякую за увагу. На все добре.